До нашої благодійної організації «Європейський фонд допомоги» звернулись бійці спецпідрозділу Національної поліції України, які виконують бойові завдання на передовій з проханням забронювати автомобіль. Голова фонду Ніконоров Антон Сергійович разом з волонтерами швидко відреагували на прохання бійців. Ми знайшли спеціалістів і зайнялись справою. Автомобіль вже заброньовано та передано бійцям на передову. Друзі, Європейський фонд допомоги на чолі з Ніконоровим Антоном Сергійовичем надали фінансову підтримку у бронюванні цього авто для наших спецпризначенців, які виконують бойові задачі на передовій, викидаючи рашистів з нашої української землі. Дуже дякуємо хлопцям, а ми з своєї сторони. Чим можемо, тим допомагаємо. Наближаємо разом нашу перемогу. Слава Україні!